В очах Ісуса так є цінна вірність. І цінні ми є лише в Його руках. Так безумовна є до нас і Його милість. І всі ми є не просто сьогодні тут, на цих місцях. Не бійся того, що про тебе скажуть люди, а може ще й осудять поглядом очей. Якщо за Господа тобі і руки зв'яжуть, і гіркі сльози потекуть з твоїх очей. Якщо для того, щоб уста закрити, тебе закинуть у лев'ячий рів, з тобою і там Бог буде говорити. Він туди прийде і тебе укріпить. Як з Даниїлом буде він з тобою, якщо ти вірним будеш до кінця. Бог знає твої радості журбою і тобі готує вічного вінця. І якщо натоплять піч, в сім раз сильніше за те, що не вклонився їх богам. І скажу, що не буде тебе більше, Господь з тобою в печі буде сам. І не згориш ти в полумі нечестя, лиш мотузки з рук твоїх злетять. На небі буде вічним наше щастя, бо тут лиш б'ють за правду і ганьблять. Коли тебе залишать твої браття і із-за заздрості у рабство продадуть. І на тобі поставлять уже крапку, і до батька сумну звістку принесуть, що тебе дикі звіри розірвали, і що вони одежу лиш знайшли. І, може, хтось словам тим вже повірить, які вони з лукавством принесли. Та так, як Йосипа Господь тоді прославив, настане день прославить і тебе. Своїх дітей він в скруті не оставить, він разом з ними до в'язниць піде. А день прийде, хоч може і не скоро, тебе покличуть там допомагати. І обернеться в радість твоє горе, і будеш радо Бога прославляти. Тож твердо стій за Господа свого, люби Його всім серцем і устами. Він вічна скеля для життя твого. Його любов, вона завжди є з нами. Хай рясно наш Господь благословить і свою милість з неба посилає. Багато люди можуть говорити, та за собою Бог останнє слово залишає. Амінь.